Днями на площі Народній в Ужгороді раділи діти та вчителі. Їхні школи отримали ключі від нових шкільних автобусів. Іршавський район, Загадська загальноосвітня школа. Ключі вручили представникам навчальних закладів області. Цього разу це останній транш у школи. А передавали автобуси 13 колективам. У нас в урочищі Кіриш є, поблизу нарцисового поля. Є мікрорайон нашого міста, де проживає близько 100 діточок шкільного віку. В основному це 69 дітей відвідують нашу школу, і тому дуже є нагальна потреба в тому, щоб їх підвозити на навчання. Автобуси з Черкаського заводу комфортні та безпечні, запевняють водії. Вони вже пройшли відповідний інструктаж, отримали ключі, сертифікати та взялися інспектувати. Скажете? Нормально. Автобус хороший, машина хороша, вже перевірений, можна їхати. У свою чергу голова ОДА Закарпаття зазначив, відповідна передача нових шкільних автобусів цьогоріч відбувається вже у четверте. Однак потреба закладів у транспорті ще залишається, адже свого часу автобуси були змушені передати в зону АТО. Не без проблем купували автобуси цього разу, каже голова ОДА. Прийняли рішення про заборону ввоза в Україну пасиків і продажу їх. Тим не паче, фірма існує, пасики продає. Як вони на парашуті спускаються в Україну, я не знаю. От вони заварили цілу кашу з судами, антимонопольними комітетами. Півроку йшла тяжба, поки виграла українська черкаська фірма. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом відправилися на місця. Самі ж вихованці шкіл радіють, адже відтепер їм не потрібно думати, як добратися до школи. Свій автобус – це круто! Ура!